Пан Михайло не може оговтатися від побаченого. Кілька днів тому він тільки встиг доробити у будинку ремонт, а сьогодні вся оселя у воді. Він на телевізор і... У більшості кімнатах вода до кісточки, у ванні і взагалі по коліно. Від побаченого чоловік немов втратив дар мови. На дворі взагалі рівень води сягає близько метра, всі будинки на вулиці Шевченка плавають. До своїх осель люди можуть тільки підпливти на човнах. Допомагає йому цьому невтомний рятувальник Володимир Лісовський, в якого вже друга доба безсонна. Вчора вечором до 3 годин ранку також проводили евакуаційні роботи. А зараз людей підвозимо на човнах, значить, де були підтоплені будинки. Протягом 2 днів будинки на вулиці Шевченка були у воді, а місцеві жителі до своїх осель могли тільки пливти. Тож, не маючи вже терпіння чекати насосної станції, яка б відкачала воду, розгнівані люди перекрили дорогу державного значення. Будете страдати за те, що вони без дієсті. Ми перші пострадали, ви будете другі страдати. Місцеві жителі не раз просили представників влади звернути увагу на проблему. Село топить вже вп'яте. Та на цей раз паводок рекордний. У нас будинок, зведений будинок. Чоловік 10 років працював у Москві без виїзду, щоб збудувати той будинок. Там зараз все, ми хотіли туди вже все переходити, жити. Розумієте, там матеріал у хаті. Все стоїть, то все затопило. І саме головне, нас ніхто не предупредив, що буде така страшна вода. Перекрили дорогу, тому що у нас вже немає виходу. Ви розумієте, це вже, у нас вже 10 років ми тут проводимо будівництво. Просто нас ніхто не чує, всі сміються. Ми перекрили дорогу так. Ми перекрили ту дамбу, то не в порядку, там власні не роблять нич. Водії, які застрягли у довжелезному заторі, місцевих жителів підтримують, адже розуміють, що сьогодні іншого способу привернути увагу влади, вочевидь, немає. Ну та як їх не підтримувати? Ви праві повністю, тому що треба очистити канали. І все, буде канали очищені, я думаю, що такого не було буде. Плавало у Вільхівці кілька вулиць, де раніше підтоплювало тільки сільгоспогіддя. На більшості із них вже воду відкачали протягом вчорашньої доби. Вчора вечором були 3 лодки, 45 сімей евакуйовано по вулиці Шкільній. І діточки, в тому числі, де казали рятувальники, треба, ми працювали до години по Києва. За останньою інформацією від рятувальників на вулиці Шевченка, де станом на сьогодні ситуація чи не найбільш критична, насосна станція вже відкачує воду. Тож, найімовірніше, вже із понеділка евакуйовані місцеві жителі зможуть хоча б під'їхати до своїх домівок. Додому вже повернулися евакуйовані жителі вулиці Миру, де вчора рівень води був близько метра. Пані Тетяна без сліз не може розповідати про вчорашні події та їх наслідки. Ми все схопили, тут вже все, вже тут сичала вода, і ми розбудили дитину сонну, і він це дуже напитився. Дуже сичала, спуцьовалася, і все, тут вже оцю фонтаном била вода із долі. Нас вже не раз було, без якого ще не було. Збитки у місцевих жителів внаслідок паводку страшенні. У будинках зіпсовані стіни, підлога, меблі, техніка та мертва худоба. Підраховує матеріальні втрати наразі комісія, створена при сільській раді. Хоча місцеві скептично ставляться до їх дій, адже, за словами постраждалих, жодного разу їм нічого не відшкодовували після паводку. Ні разу не вернули. Останнє наводнення, коли було, навіть вже поздавали все, ідентифікаційні коди, впили яка сума, акти все били. Ніякої суми, навіть копійку не вернули. За підрахунками жителів Вільхівки, їх затоплює вже вп'яте, але такого паводку, як зараз кажуть, ще не було. Опади на Закарпатті вже припинилися. Рівень води у верхів'ях річок пішов на спад, все ж у низинних районах вода продовжує прибувати. У межах Іршавського та Виноградівського районів перелив Боржава через дамбу перевищив рівень катастрофічного паводку 1998 року. Звісно, проблему потрібно попереджати, а не вирішувати її. Але для того, аби ліквідувати загрозу чергового паводку, потрібні величезні кошти, каже сільський голова. Тут питання стояло в тому, що неправильно збудували дамби. От дамба, яка захищає заріччя, вона стоїть на березі річки. Вона мала стояти хоча б у кілометрах у 2-3 від ріки, поближе до села. Цю ситуацію в корні можна виправити, якщо ці дамби перенести далі.
розумієте, далі туди, де вони мають бути. Так чи інакше, роботи потрібно зробити, адже з кожним роком ситуація стає все більш критичною. Місцеві жителі, у свою чергу, кажуть, будуть перекривати дорогу у селі доти, доки проблема не зрушить із мертвої точки.